Всім здорово, Джекі. Продовжаємо, коротше, грати. Це у нас буде, походу, 12-та часть, або не знаю точно. Тому що продовжаємо дуріти. Якщо ти щас, ми втекли від дебіла, то, блін, Валерій, до речі, як це септа виходить. Походу, це вже таки, ну, остання часть, скоріше всього. Тому що вже цей... Так, да, скоріше всього, остання часть. Бо той отець Мартін себе зжог, коротше. Нічого. Зараз глянемо самі, не цього цікаво, що буде. Походу це повна жопа всім. Блять, всі вмерли. Тупо всі, блін, померли. Саме головне від чого чи від кого? А, вон дивись. Це чоловік уже, да? Ага. Значить, десь тут є живі люди, блядь, походу. Експерименти просто ставлять над людьми, блядь, дебіли. Поплатилися, нахуй. Ібо нехуй. Тоже на видео снимали, бля. Мать, бля, блядь, все, да? Да все пишет, по-моему, в этих папочках. Да, пациент. Угу. Кто хочет читать, то ставьте на паузу, читайте, кому интересно. Моя задача просто пройти игру. Хочу вже чим поскоріше пройти, щоб почати нову ігру. Скачав там, коротше. О, блядь. Виход там є. Це вже спецназовець, блядь. А ти що, ти ж сюди можна, да? Блядь. Что это за... Ебать, я же не могу понять, она. Что, все, пизда? Хуйня ебана, блядь. Я что-то думал, блядь. Ну ебать, текаем тут. Я понял, треба въебывать до центрального входа, пизда. А не, треба вообще въебывать. Ну сука. Зараз цей хуй наш валеритр, блядь, достает. Ах, привет, блядь! Валесиванашик, сука! Что это на дела, нахуй, мой друг, блядь? Сосы хуй, блядь, понял? Хорош, блядь, це в мене братан, да? Все нахуй, тепер нам цей дебіл не мішає більше. Ібо ні. Так легко, блядь, да? Прикольно, чи? Прикольно. Куда дальше? Походу назад, потому что все выходы заблокировали. Что-то мне подсказывает, что это все привод, как он, блядь. Короче, это черная хуйня, что тих, что мы засняли. Она, наверное, меня и убьет. Хтось щось говорить, бля.
Ёбаный хуй. Бери калаш, блядь. Я должен быть мертв. Но какое везение. Я старее, чем грех, но еще, еще жив. Все дело в Билли. Он заботится обо мне. Он считает меня отцом. Наверное, даже любит меня, бедный идиот. Ты знаешь, что значит этот символ? Он предупреждает о наноопасности, микроскопических машинах. Этой технологии уже десятки лет, но мы ее так до конца и не освоили. Специалисты Мерков нашли, как обойти проблему. Смогли превратить клетки человеческого тела в нанофабрики. Производить молекулы – естественная функция клеток. Но с помощью психосоматического управления мы научились точно создавать нужные молекулы. Разум одержал победу над плотью. Впрочем, зря мы, глупцы, полагали, что сможем держать это под контролем. Творить такие опасные вещи, используя безумцев. Останови его. Убей Билли. Уничтожь, что хранит ему жизнь, его анестезию. Исправь мою ошибку. Никто не сможет выбраться отсюда, пока он жив. Ты должен убить его. Як я, блядь, це зроблю? Ты шо, ебався? Пиздец, все ребята нахуй помирали, ебаный рот. Ты именно заебаши, блядь. Походу всі знімали на відео, блядь. Блогери сухи. Да, Білі наробив діло. Як я його вб'ю, блядь, серце не говоря. Та вйобай нахуй, ти що в'єбався? Пизда мені, блядь, ну дивись, ну що, блядь, я зроблю? Ей, блядь! Пиздец, це нахуй задача, убити того дубойоба. Яким хуєм я його вб'ю, блядь, скажіть, пожалуйста. Ну мені просто інтересно, як я його вб'ю, нахуй? Я обичний репортер з камери. Ну поебись, ну. Поехали, похуй. Давай, блядь, бежи за мной. Похуй, нахуй, играем. Ну, блядь, нахуя ты закрыл, блядь? Пошли дальше, блядь. Коли там вже моя смерть, блядь, а? Ти що? Та я ж ніхуя не зроблю проти нього, чому? Фрізет пиздец. Включите систему. Да не бог. Щось, блядь, треба зробити, почекай, що. О, блядь, знайшлись нахуй, дубойоб. Пиздец, що тут робилось, ебаний рот. Короче, треба чиясь рука, блядь, хоч я хую. Да я ніхуя не шарю, блядь. Сейчас по мне тут утеку найдем, нахуй.
уже заебало, честно. Нахуя я сюда пришел, чтобы бумажку взять? Пизда, еще дальше на. А, это типа его раны, да? Все, текай нахуй. Ёбун нахуй. Теперь, наверное, в другую сторону, правильно? Правильно. Просто бежи, блядь, я не знаю, что дальше. Просто... Теперь наверх уйди. Это должна быть последняя часть, если у меня все получится. Это пиздец, боже мой. Давай, блядь, не спиняйся, ты хуёв. Давай, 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 нахуй, зарабатываем, блядь. Все, походу, все, блядь, безопасно, да? Все, лайк нахуй, пизда тебе, брат. Ха-ха, блядь. Включите блок поддержания жизни Билли. Так, блядь. Как? Ой, пиздец. А рука чья треба? Моя, да? Ну, блядь! Да як? Ты шо ебався? А, це походу, блядь, конец, шо? Ёбай, брат! Кай просто нахуй, и всё. Где вы, да, блядь? Все, ебать, ура! А, ты цебили, блядь, я понял. И да, блядь! Согласен, если вы должно быть... Все, это походу конец, блядь. Слава богу, да. Бать, да я выиграл нахуй, чи шо? Хуй я знаю. Ну вроде умерти, хуй. Пиздец, пальців нема, нахуй. Нахуя так жити, да?
бере цю камеру і далі знімає. Це стовбойок. Я свободен, блядь, а той хуй, блядь, тебе ж заповнено. Куда йти, блядь, хуй, блядь? Та він умре нахуй, він втече, блядь, я не вірю. Кажу, це все, це фініш, блядь. Це вже не людина, це калійка, блядь, на всю жизнь. Камеру доставай, давай, знімай. Ти не забув, що там монстри наверху, да? Як ти, блядь, вилізеш, дебіл? Щось буде, нахуй. Зараз це... Зараз це ви хуй, нахуй, мені не нравиться, що колясця, блядь. Сука, чому ми банили. Ахуєть! Пізда. Химмер, теперь ты здесь хозяин. Все, конец игры. Вы поняли, короче, что там случилось? Скоріше всього, я, ну, мені здається, що я не вбив цього дебіла, білі цього. І він тоді вселився в мене, і того я вижив при падінні сюди. Або, цей чувак, що в колясці, щось з ним случилось, і він мотивував мене. В будь-якому випадку, ігру я пройшов, ігра класна. Всім спасибо, що дивилися. Був дуже радий проходити ігру. Всім удачі, всім пока. З вами був Барбородин.